Українська компанія Інгуар офіційно презентувала свою нову бойову броньовану машину Інгуар 3. Цей автомобіль, розроблений та виготовлений в Україні компанією Інгуар, є класу МРАП і успішно завершив заводські тести. Він наразі направляється на державні випробування. Інгуар 3 є новим поколінням модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, що дозволяє швидко змінювати його конфігурацію від десантного автомобіля до пікапа або носія важкого озброєння. Інгуар 3 має комбіноване бронювання, що складається з алюмінієвих та сталевих плит. Використання алюмінію сприяло значному зниженню ваги машини, забезпечуючи високу вистачливість і здатність поглинати більшу частину енергії кулі. Сталева бронеплита забезпечує основний захист. За визначенням виробника, машина має рівень захисту 3А3B за класифікацією Stenek 4569, що означає здатність витримувати влучання бронебійних куль калібру 7,62 та уламків 155-мм снарядів з відстані 60 метрів. Для забезпечення комфорту водія, машина обладнана камерами переднього, заднього та бокового огляду, а також камерою нічного бачення. Серед додаткових опцій в комплектації є модуль радіоелектронної боротьби з можливістю конфігурації частот, система автоматичного пожежогасіння з оптичними датчиками, система фільтрації повітря від хімічного зараження, автономний обігрівач салону, система кондиціонування повітря, а також лебідка з тяговим зусиллям 12 тонн. Інгуар тримає рамкову конструкцію та незалежну підвіску з планетарними редукторами, що забезпечує високу прохідність по бездоріжжю. Потужність двигуна Deutz складає 356 кінських сил, співпрацюючи з автоматичною коробкою передач Allison. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.